Артем. Андрій Лозовий, Радикальна партія. Я хотів, колеги, щоб ви почули, що зараз відбувається і чого люди пікетували сьогодні парламент. То що ви до людей не ходите, за рідкими винятками, ви ховаєтесь. Люди, особливо про першу чергу професійні спілки, зараз об'єдналися проти Трудового кодексу, який насправді є кріпосним кодексом. І те, що зараз нам штовхає нинішня влада, це просто не налазить на голову. Коли забирають усі пільги по роботі у матерів-одиначок, коли фактично перетворюють людину праці, людину трудову перетворюють на раба роботодавця, коли звільнити можна по будь-якій підставі, коли нібито за моральний вчинок, який роботодавець формулює сам, можна звільнити людину без будь-яких пояснень, коли людину можна перевести з одного міста в будь-яке інше без жодних пояснень, це безпреділ, це просто зневага до людини праці. Схаменіться і в жодному випадку перестаньте підтримувати цей трудовий кодекс. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, писав Шевченко, до цього парламенту в тому числі.